Приблизно пів четвертої вночі прокинувся від дуже гучного звуку, вибуху, і спрацювала сигналізація. Коли вже прийшов більше по території, то побачив важіль від гранати, тоді зрозумів, що це була граната. Це легко могло людину вбити. Ось, але будемо працювати над тим, як все-таки себе захистити. Сподіваюся, що знайду механізм. З'ясували, що вибух стався від вибухового пристрою. На даний момент, який саме був вибуховий пристрій, ще невідомо, тому що немає висновку експерта. На даний момент проводиться поквартирний обхід, щоб з'ясувати, встановити свідків та очевидців даного факту.